Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне повсякчас и на веки веки. Аминь. Росія, оця російська матриця мислення, культури, наших цінностей, вона хибна і вона вбивча для нас. І це заповіт Роми. Видавлюйте цю матрицю із себе, боріться з цим. Роман – це те покоління, яке має бути сама Україна. Це ті люди, які мислять, не живуть шаблонами, стандартами, розуміють, де правильно, де неправильно. А тут считати і прирівнювати до радянського там світу чи ще, я думаю, не варто. Це інший вимір. Сама жертовність, сама правда.